Чергова черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України допомагає смілянським ВПО. Цього разу вони намагаються покращити умови не лише людей, а їх чотирилапих друзів. Корм для котів та собак різних порід, ваги та віку, ліки – все це сьогодні мали змогу отримати внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані у смілянській громаді. Сьогодні проходить чергова видача внутрішньо переміщеним особам для тварин. Видається корм для собак, для малих, середніх і великих, а також для котів, стерилізованих і нестерилізованих. Також видаємо краплі від паразитів. Працюємо ми по всій області, видаємо як в Черкасах, в Смілі і також в прилеглих районах. Намагаємося видавати раз на місяць, а далі при наявності допомоги. Відслідковуємо, щоб люди могли раз на місяць отримувати не частіше, бо буває видача через тиждень проходить і люди знову хочуть отримати. Але ж є ті особи, які ще не отримували допомогу, яким також треба її отримати. Багато людей змогли отримати ці необхідні речі для своїх тварин. Зареєструвалось 100 осіб – власників котів та 100 осіб – власників собак. Для отримання допомоги переселенці мала надати довідки ВПО, паспорт та ідентифікаційний номер. Всі документи були ретельно перевірені для забезпечення справедливого розподілу допомоги. Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України наголошує на тому, що подібні акції неодноразові. Волонтери Червоного Хреста й надалі будуть підтримувати внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у Смілі. Тож, слідкуйте за сторінками організації у соцмережах та вчасно проходьте онлайн-реєстрацію на отримання допомоги.